радіо на дотик. На дотик. Енергодар 24 лютого і далі, от до 9 вересня, скільки ви там були? Півроку, да. Виходить, що півроку. Що от зараз, вже минуло 2 роки після того, що так, зараз згадується, що ніколи не забудеться, що було найтяжчим, а що надихало, чи було те, що надихало? Як, ну, не вірили ми, що вони зайдуть. А, да. Не Енергодар був прям переконаний, Енергодар що вони вийшов, живуть. Ну, ви бачили так, ці кадри, так, вийшов весь Енергодар. Зупинити їх, так. Там хай що можуть говорити зараз і на Орлова, і на Самойдюка, але всі вони були там, були там, да. І вони працювали, настільки це було можливо так, в тих умовах. 24/7, так. Так. Люди Енергодар об'єднався. Я пам'ятаю по вулицях, і я теж в тому числі носили ми теплі речі. В виконком звозили, потім забирали ці теплі речі на блокпост. Ну, тому що щоб хлопцям, дівчатам там одягтися ж треба було все. Там дівчата бутерброди десь робили туди ж передавати, щоб людині якось погодувати. І потім оцей злополучна ніч перед ночі цією. 4 березня. Я повинна була, зібрали речі, наш будинок ОСББ, зібрали речі, і вони були в мене. І треба було їх віддати Максиму, там, ну, нашому мешканцю, який повинен відвести на блокпост. І я вийшла віддати йому речі, він під'їхав машини до під'їзду, а мене так, ну, буквально тіліпає. Не то від холоду, не то від хвилювання. Тривожності. А він дивиться на мене, посміхається, каже, що з вами? Кажу, страшно якось. Він так обійняв мене, каже, не бійтеся, ми Запорізьку станцію ні за що не віддамо. А вночі увага, пожежа. Тривога. Полетіли ракети, їх видно було вже темно. Це такий жах був. Ну, для тих, хто знає, що таке радіація, да, що таке Чорнобиль, от, який дотикався до цієї технології, все. І це дійсно страшно. Коли я побачила очі своєї дитини, а я бігала по кімнаті, пам'ятаю, шукала йодистий калій. Я не можу, десь спритнула, нам давали його, та кому він потрібен, так кинули, десь забули. А шукаю цей калій, думаю, треба ж хоч дитину ж спасти. Ми то із чоловіком, Поліна, то як уже ж треба. І з цим калієм я його так і не знайшла, тоді згадала, що треба накрапати 40 крапель йоду на стакан води. І пам'ятаю, 3 стакани стоять, і оця ніч, як у мене спали. Перелякана Поліна, очі перелякані, вона спала. Скільки Поліні тоді було? Ну, це 18 років ще не було їй, 17. От. І що ж... У мене тоді з'явилася думка, що треба виїжджати. В ту ніч, на 4 в ту березня. Ніч, ага. Що я тут не зможу. Я просто не зможу фізично, морально, ніяк я не зможу. І коли вперше вийшли на вулицю і побачили цих... Я не буду говорити це слово, хоча воно літературне. Називаємо загарбників. Загарбників цих побачили. Пам'ятаю, що друг сказав, не кажіть на них орки, бо орки – це міфологічні істоти, які наділені дуже великою силою, бо коли говориш на них орки, вони черпають цю силу, ну така в нас була. І старались не говорити орки, були інші, і зараз є інші. Вони расисти, скажімо так, расисти, не люди. Москолота. Да. Ну, взагалі то кацападли. Це я прочитала. Лайки по-українськи. Лайки, так, да, так. Да. Да. Ну, а побачили їх коли? Ну, через кілька днів виходиш у місто. Mm-hmm. Я на ринку побачила вперше. Ходять, штани підв'язані білими... стрічками, ну, такими бинтами, чи Бог його знає чим. Я тоді ще посміялася. О, так бояться ходити, що штани підв'язали, щоб нічого не випало там, якщо що. Грубо, але так.
І просто не хотілося бачити оце все. І дуже багато часу, це влітку, ну, зимою якось не виходиш, біля будинку десь там походив, та й все. А потім влітку поїхали мої подруги всі з будинку, і що цікаво було, що в мене там Анжела Олегівна була, і наші собаки товаришували, і ми ходили на прогулянки. Я завжди чекала їх з новинами, з добрими новинами. От тоді стільки оптимізму вселяли оці прогулянки, що ми ходимо, гуляємо, і Анжела щось розповідає таке, життєстверджуюче, що скоро це закінчиться, наші ось зараз їм як дадуть там. І в ітогі, в підсумку, Анжела теж поїхала. Ми збиралися разом, але сталося так, що вона раніше поїхала. Несподівано для мене, вона мені нічого не сказала, поїхала, і добре, що поїхала, бо як вона поїхала, десь хвилин через 5-10 біля її дверей вже стояли. Добрі люди сказали, що вона історик. Вчителька історії. Української історії, віддана. Мабуть, небезпечна. Ну і слава Богу, що поїхали. Потім поїхали і ще. І до неї прийшли оці. Да, прийшли. З білими бінтами. Да, да. Ну, а я чим займалася? Я літо спочатку з іншими жінками з нашого під'їзду доглядали газон, саджали квіти, доглядали за ними, поливали. Треба сказати, що Енергодар до повномасштабного вторгнення був квіточим містом, таке місто таке квітуче, сакуриці цвітуть, там люди ОСББ почали створювати, і буквально змагання було між дворами, хто краще посади, хто краще. Ми ходили на прогулянки вечорами, щоб подивитися, а що ж рослини? Там росте там, а що ж там росте. Оце ж треба попросити у них, ділилися там між собою розсадою, і оце все, вся краса там виписували. Кажу, якби мій чоловік знав, скільки я грошей потратила. На квіти. На квіти. Ну, це таке. Все це було. Потім, пам'ятаю, перші ракети полетіли над містом. От, ну, щоб розуміти, це так, від атомної станції десь за кілометр. От вони летять, я дивлюся, я на грядці була. І дивлюся на ці ракети і думаю, і куди вони? На атомну станцію? Чи далі десь? Чи в місті впадуть? Де вони будуть? Але не було ні страху, нічого. Було от таке, де ж вони впадуть, цікавість чи що. Це вже таке дистанціювання від цього. Так. Почали обстрілювати, і до цього часу обстрілюють той берег, це Марганець, Нікополь. І це було ці чути. Громади, і це чути було, звичайно, чути було. І розуміли, куди це все направляється? Так, розумні люди розуміли, а не всі. Не всі розуміли. І ось, коли говорити про те, що от сталося, так сталося, тоді записалися ми вже, Поліна вже, коли полетіли гелікоптери, літаки вже, низько це все, і мені Поліна, бабушка, давай, ми зібрались їхати, але черга вже була, а нам треба було за день виїхати, бо там по 11 днів люди стояли в черзі, щоб виїхати на блокпості через Васильівку. А тоді я ще через Васильівку можна було просто вийшати, за станом здоров'я не могла витримати. Жару, це все. І, ну, почекали до осені, і так вийшло, що ми за один день ми виїхали. Це, пощастило. Да, цю трепетну історію розповідали, як було, коли побачили українські прапори. А це ж оце саме таке пам'ятне, що залишилося в нас. Найбільше з цієї подорожі. Але ще, якщо згадати, ну, той період, ті півроку страшні, особисто не було контактів з рашистами, ні, вони не приходили, ні, ну, тобто вдалося уникнути. Угу. Вдалося уникнути, не було контактів, але було відчуття, що ти не вільний,
Ти наче вільний, ти живеш в своїй квартирі, користуєшся, поки що там були, ще і вода гаряча була, ще й електроенергія. Ну, ще не починався опалювальний, ще була, ще була. Ще вони не перепаскудили все. Це зараз там, не знаю, що залишиться, там нічого не залишиться. А тоді ж ми ж ще так жили нормально, але очікування, що ось прийдуть. І все повернеться, і все буде, як і раніше. І ми будемо працювати, виховувати дітей, і все буде так, як було. Хотілося в це вірити. І втіляло надію. От, наприклад, ми гуляємо з собачками своїми біля 4-ї школи, алея кленів. Випускники колись там посадили. І мені одного разу Анжела каже, ось ходімте, я вам щось покажу. Йдемо мимо дерева, а на дереві жовто-блакитна стрічка захована між листям. І ми ходили провідувати ту стрічку. І ми провідували її, аж поки не виїхали. А потім мені сказали, що орки попиляли дерева, бо вони дуже боялись, вони там низько клени спускали, що можуть партизани там десь заховатися. Да. Ну, я не знаю, чи той клен живий чи ні. Ну, стрічки вже не було. Але було інше. Був день вишиванки. І в день вишиванки на набережній невідомі люди, добрі, повісили рушники ручної роботи, вишиті рушники. Один рушник висів біля нашого будинку, на причілку висів, мабуть, днів три. Біля нього так лежала паличка, біля того дерева, на дереві прив'язаний був. Біля того дерева лежала паличка. Я так думаю, мабуть, вони бояться його зірвати, що може бути замінований. Вибух. Може вибух. Це такий епізод, що енергодар український все-таки. А потім, що ще дуже багато, діти наші, в дворі майданчик, я швиденько розкажу, у дворі майданчик, там гуляють міні-футбол. І, значить, хлопці вімкнули магнітофон, чи не знаю, приймач якийсь. Стефанія. Мама Стефанія. Червона калина. Оця музика наша, українська, звучить. Ой, лузі червона калина? Так. На весь двір лунає це. Далі йду, хлопці перекрили тротуар. Блокпост, документи, дивлюся, у них жовто-блакитний прапорець. Кажу, хлопці, а ви не боїтеся? Треба ж обережнішим бути. Вам кажу, який пароль? Паляниця. І ще один епізод. Значить, привідкрите вікно, і ми гуляємо з собачками ввечері, і тихо-тихо три жіночки співають гімн України. І ви це чуєте. І ми це чуємо. Оце держало нас, тримало там. Ну, це про те, що... Потім виїхали. Енергодар – це Україна. Пані Анжела, зараз в Запоріжжі, Анжела Олегівна? Так, да. Так. Ага. Вона була в нашій студії, ми говорили, як вона з дітьми робила дослідження Голодомору. Якраз в Запорізькій області, якраз на тих територіях, які жахи тут творив цей же ж руснявий рашистський режим, тоді більшовицький російський, так, який весь час нищив, жорстко і страшно нищив Україну, не заспокоїться, поки не знищить, і все, що ми можемо робити, це відбивати атаки і нищити ворога. І, на жаль, ми справжньої історії ще багато хто й до цього часу не знає, а треба б знати. І для цього потрібні і журналісти, і історики, і можливість це творити і виправляти помилки, які ми допускалися раніше, припускалися в національній єдності, і творити цю національну єдність. Я ще хотіла б сказати, що значить символи наші українські для людей, які пережили цю окупацію, і оце насильство, видворення, так, насильство, цей страх, коли ми проїхали блокпости російські, і тут відчиняються двері. Ну, такі, знаєте, брудні якісь вони, зачухані ці, як я кажу, з вошами, мабуть, подалі від них. І тут відчиняються двері в нашому мікроавтобусі. Доброго дня!
української. От вам мова. Я до цього часу пам'ятаю його обличчя, його усмішку. Він невеличкий такий, такий акуратненький, на ньому новізна форма. А тоді, що? Доброго дня. І тут російськомовний автобус, усі закричали: доброго дня, ой, та он же ж наш прапор, це наші. Ми вас так чекаємо, ми вас так чекаємо, ми хочемо, щоб буквально зараз ви вже прийшли до нас і звільнили нас. Так. А потім ми їхали вулицями міста в Запоріжжі вже до гуртожитку. І Поліна мені: боже, бабушка, дивися, ось глянь, он прапор, магазини відчинені. Наші магазини працюють, українські. Ось це про мову, і про слова, і про символи, про які ми говоримо. Пасибі, Алло, дуже зворушливі, дуже важливі ці спогади. І я думаю, що продовжимо, тому що Енергодар – це Україна. І поки ми не можемо з Енергодаром мовити, ми маємо постійно про нього говорити, згадувати так, і так. робити дотик, бо там Україна була, є і буде. Радіо на дотик.